Відкритий урок з футболу провели для діток-переселенців та ужгородців на стадіоні «Спартак». Малеча саме розминається перед тренуванням і ділиться позитивними враженнями. 12-річний Ілля з Ужгорода вже встиг подружитися з іншими дітлахами. Хлопчик розповідає, займається іншим спортом, проте дуже хоче навчитися грати в футбол. Я дуже часто люблю грати в футбол. У мене це командна гра, в якій потрібно бігати, і ти отримуєш таке удовольствие від гри. Прийшов цікаво і корисно провести час 11-річний ужгородець Мирослав. Мені подобається цей спорт тим, що він дуже динамічний, дуже цікавий. Мені в нього цікаво грати. Познайомився тут із хлопцями, які приїхали з інших міст, інших областей. Захід приурочили до Міжнародного дня захисту дітей. На меті показати малечі з гарячих точок мирне життя, адаптувати до нових реалій і зробити все, щоб діти почувалися в безпеці. Даний захід організований Асоціацією закарпатського футболу. Я їм за це дуже вдячний, тому що важливо на сьогодні нашим гостям, маленьким українцям, які перебувають тут на території Закарпаття, які виїхали з гарячих точок, важливо показати їм мирне життя, щоб вони переключилися і забули про ту безглузду війну, яка зараз ведеться. І так чи інакше, вони вже діти війни. Але Закарпаття є мирною територією, максимально створюємо умови для того, щоб вони десь мали можливість відчути себе дійсно дітьми, які живуть на мирній території. Урок футболу для переселенців провели в 7 регіонах Західної України. Для участі задіяні 14 територіальних громад. В кожній громаді бере участь близько 200 дітей. Це соціальний проект, що складається з двох частин. Перше – це гуманітарна допомога. Ми надаємо 3 тисячі гуманітарних наборів. Це медичні, харчові і товари першої необхідності родинам, які вимушено переселилися від війни на Західній області. А друга частина – це вже футбольні, такі психосоціальні заходи, завдяки яким ми здружуємо, об'єднуємо дітей, переселенців з місцевими дітьми. У нас на футбольному полі зараз 50% діти-переселенці, 50% – це діти місцеві. Вони перемішані, вони не знають, хто з них переселився, хто ні. І вони таким чином, ми допомагаємо їм в цих складних психологічних обставинах, в яких ці діти знаходяться. Ми їм допомагаємо інтегруватися, трошки легше перенести цю інтеграцію в місцеві громади. Футбольне поле ужгородського «Спартака» розділили на 7 частин. На кожній проводять різні тренування. Діток поділили на команди і відправили навчатись до локацій. У кожному секторі буде працювати тренер зі своєю тематикою. Це футбольні ігри різні, це не футбольне тренування, це не змагання. Тут ми приймаємо всіх бажаючих дітей, незалежно є здібності до футболу, немає здібностей. Всі діти, хто хочуть, вони мали змогу взяти участь. Є футбольні ігри, є ігри на розвиток, є сектор психолога, який з різними такими об'єднуючими іграми, також психологічними, проводить заняття. Тобто такий різноплановий захід. Урок з футболу для малечі до Міжнародного дня захисту дітей пройшов активно і весело, які перед будь-яким тренуванням розпочали активною розминкою, де діти вкупі виконували різні вправи під музику, під пильним оком тренера. Таке заняття корисне не тільки для здоров'я малечі, а й для психологічного стану та адаптації до нових реалій.